Повстанську Криївку шпитальню відтворили у селі Пістень, що на Косівщині. Відкриття приурочили до 75-ї річниці створення Української повстанської армії. Усе, що є у бункері, люди збирали власноруч. Долучилися до такої справи активісти руху нових сил. Повстанську Криївку шпитальню відтворили у селі Пістень, що на Косівщині. Відкриття приурочили до 75-ї річниці створення УПА. На стінах схорону світлини тих, хто рятував життя патріотам. На столах охайно викладені медичні інструменти та ліки. Більшість із них справжні. Є тут і унікальна колекція зброї, яку тримали у руках молоді повстанці. Її зібрав директор Тлумацької школи-інтернату Руслан Хімейчук. Ось це вона, це комісійна гвинтівка. Значить, вона воювала і в Першу світову, і в Другу світову. Значить, виробництво цього макета, є дата виробництва – 1894 рік. Українська повстанська армія у цих краях вела свою боротьбу довгих 10 років. Під гаслом «Здобудеш незалежність або загинеш за неї» молоді відчайдухи воювали проти гітлерівців та радянських військ. Їх ще називали «УПА – підземна армія». Адже, переховуючись від ворогів, бійці вимушені були ховатися під землею. Останній повстанець Гуцульщини загинув у 55-му році. Співвідношення було 1 до 20, один повстанець на 20 чекіст, розумієте, внутрішні війська. При такому співвідношенні вести прямі бойові дії, ну, це безсмисно. Ну, вони робили дуже такі, знаєте, обмежені локальні акції. Спочатку взагалі то було багато бойових дій, і ми зараз знаходимося на території села Пістень, де було дуже багато Криївок. Тут була Криївка зброярня, Криївка медична, Криївка друкарня і Криївка побутова. Це місце вже стало знаковим для учасників сучасної війни. Відзнакою президента за участь в АТО тут нагородили місцевого ветерана Василя Скільського. Чоловік проводить аналогію між бійцями УПА та добровольцями АТО. Подібність в тому, що патріотизм як був тоді, так є і сьогодні. А відмінність просто в озброєнні і в тих часах, що тоді не було такої зброї, як зараз. Я бачу в цих очах всіх хлопців, молодих, старших і так далі. Ну, дядьків дорослих, дорослого віку, бачив в дійсності, що вони хочуть України незалежної, вільної, самостійної. І там страху фактично не було. Усе, що є у Криївці шпитальні, люди збирали власноруч. Долучилися до такої справи і активісти руху нових сил. Кажуть, для того, аби люди у жодному разі не забували свого минулого. Сама головна мета – це виховання національно-патріотичного руху. Це виховання цього молодого покоління, цих діточок, які прийшли, які щиро приходять, дивляться і впитують, як губка, цей національно-патріотичний рух. Особливо в час агресії Російської Федерації і тоді, коли у нас в державі йде війна, я рахую, що це повинно бути пріоритетом на першому місці. Ми хочемо тут зробити цілий мистецький комплекс. Тут має бути проводитися виховна і патріотична робота з нашими учнями, з нашого району, з наших шкіл. І люди повинні сюди приїжджати, приходити, дивитися. Відвідати Криївку шпитальню нині може кожен охочий. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.